13 вересня поточного року, близько 6 години ранку, на проспекті Гагаріна в районі будинку 49 сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій автомобіль «Шкода» під керуванням водія, чоловіка 85-го року народження, рухаючись по проспекту Гагаріна з боку вулиці Державінської в напрямку вулиці Кірова, з невідомих причин скоїв наїзд на перешкоду бордюрний камінь з послідуючим наїздом на опору лінії електромережі. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій та два пасажири даного транспортного засобу з травмами різного ступеню тяжкості були доставлені до медичного закладу, до 4-ї лікарні. Слід зазначити, що водій та один з пасажирів знаходилися в стані алкогольного сп'яніння. Ще один пасажир, близько 30 років, з цього автомобіля, поки що на момент оформлення ДТП дані були не встановлені, оскільки документів, підтверджуючих його особу, не було. Обставини причини з'ясовуються. Дорожнє покриття сухе, ширина проїжджої частини близько 13 метрів. Чому саме водій не впорався з керуванням транспортним засобом, на даний момент з'ясовується. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася також цього дня, близько 8 години ранку, на перехресті вулиць 17-го партз'їзду та вулиці Миру. В цій дорожньо-транспортній пригоді зіткнулись два автомобіля ВАЗ-2109 під керуванням чоловіка 74-го року народження та автомобіль 2112 під керуванням водія 86-го року народження. Внаслідок цього зіткнення два пасажири автомобіля ВАЗ-2109 з травмами легкими, скажімо так, ЗЧМТ за частинними забиттями тіла були доставлені до медичного закладу. Слід зазначити, що після контакту двох транспортних засобів, один з них, а саме автомобіль ВАЗ-2109, додатково ще скоїв наїзд на перешкоду опору дорожнього знаку. Пізніше, близько 19-ї години, до медичного закладу також звернувся водій іншого автомобіля. Чому саме сталося зіткнення, на даний момент з'ясовується правоохоронцями. Близько 23 години 25 хвилин по проспекту Леніна з боку проспекта Правди в напряму по вулиці Культури з лівим поворотом рухався автомобіль ВАЗ «Калина» під керуванням водія чоловіка 74-го року народження. В зустрічному напрямку рухався автомобіль ВАЗ-2112. З невідомих поки що причин сталося зіткнення цих двох транспортних засобів саме на перехресті. Внаслідок даної пригоди постраждали водій та три пасажири автомобіля «Калина», у водія перелом таза, двоє пасажирів в досить тяжкому стані були доставлені до медичного закладу. Неконтактні, численні травми серйозні. В іншому автомобілі був водій та чотири пасажири. Травми легші, але вони також були на момент оформлення ДТП доставлені до медичного закладу для надання допомоги. Чому саме і хто кому не надав переваги в рухові, на даний момент з'ясовується слідчими органами. Да, загальна кількість постраждалих в цій пригоді – 9 чоловік. Два водії та 7 пасажирів з двох автомобілів.